Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Підрахунок голосів на Тернопільщині триває. Станом на 17-ту годину лідирують всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», «Свобода» та «Удар». Осінній ярмарок порадував тернополян низькими цінами. М'ясо продавали по 35 гривень за кілограм, капусту – по гривні 50. У містечку Вишнівець Бараського району відновив роботу цегельний завод, який простоював близько року. 27 жовтня в Академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка відкрився театральний сезон. Під час парламентських виборів 28 жовтня українці активно голосували на виборчих дільницях. Сьогодні, станом на 17-ту годину, за даними ЦВК, по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу лідирує партія регіонів, яка поки що набрала 34,20%. Другою стала політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 22,49%. Комуністична партія України на третьому місці. За неї проголосували 14,73% виборців. Четверта у списку – політична партія «Удар» набрала 12,99% голосів. П'яте місце посіла політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», за яку проголосували 8,70% виборців. Станом на 17-ту годину за підрахунком голосів виборців в межах одномандатних виборчих округів з Тернопільщини до Верховної Ради України проходять Олексій Кайда – представник політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», представник цієї ж партії Михайло Головко. А від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – Володимир Бойко, Михайло Апостол та Іван Стойко. Окружна виборча комісія одномандатного округу 163 вже опрацювала всі бюлетені 86 дільниць міста Тернополя. За словами голови окружної комісії Михайла Андрунцєва, 36,43% набрала політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Політичне об'єднання «Свобода» – 33,71%. У рейтинговому порядку по цьому мажоритарному округу лідирує Олексій Кайда. Порушень не було, і ми не маємо ніякої інформації, до нас ніхто не звертався, ніяких скарг не було. Я вам хочу сказати, що вчора всі і політичні партії, які були представники, і громадські організації представляли, до нас ніяких претензій не мали. Я просто хочу сказати, що все-таки відбулися вибори демократично. Хоча порушення. День виборів нас приємно здивував, хоча порушення були, але вони не мали системного характеру. Тому на процес волевиявлення не вплинули, зазначили представники Комітету виборців та громадських організацій, які моніторили виборчий процес на Тернопіллі. Подробиці у сюжеті. Зараз в окружних виборчих комісіях одномандатних округів підраховують голоси. Представник комітету виборців відзначає злагоджену роботу 163-го виборчого округу і каже, що найбільше організаційних порушень зафіксовано на 166-му окрузі. 166-й виборчий округ, чомусь він перетягнув на себе певний такий лідера по якихось неприємних ситуаціях. У ньому найбільше випадків були, коли члени дільничних виборчих комісій переписували протоколи не на виборчій дільниці, тобто уточнювали його, а на колінах в окружній виборчій комісії. Крім того, представниками Комітету виборців України фіксувалися факти, коли здавали виборчі бюлетені із порушеної цілісності пакетів, коли подавали протоколи без належного упакування. Ну, тобто, власне, є певні порушення і зауваги до 166-го виборчого округу. Процедура здачі протоколів теж не продумана, кажуть фахівці з виборчого права. Тому на деяких округах є недоліки в їх роботі.
Ми фіксували масово в 165 окрузі. Що досі відбувається, це є в Зборовичі, 166 в Теребовлі, коли люди буквально в коридорах переписують протоколи, ставлять печатки, тобто що вони не мали би права вивозити ті печатки із дільниць. Тобто це все масово відбувається. Я надіюся, що це тільки є технічні якісь помилки, що це не буде внесено зміни власне в результати голосування. Скажімо, є конфлікти в Зборові, де дільнича комісія є дуже обмежена, дуже невелика кількість. Врахувати, якщо біля 300 дільниць і четверо осіб приїхали, тобто реально цих людей біля 1000 осіб десь треба розмістити. Чи, скажімо, Початково, де знаходилася окружна виборча комісія в приміщенні райдержадміністрації. В принципі, там, тобто, самі приміщення не є пристосовані для того, щоб така велика кількість людей перебувала, і при тому перебувала, фактично не може перебувати і добу в такому стані. Тому ми якихось зауважень таких глобальних, що ми вважаємо, що можуть впливати на волевиявлення, тут не фіксуємо. Проте у день голосування та ніч після виборів порушення, які б вплинули на волевиявлення, не зафіксовано. Хороший фактор – це те, що саме в Тернопільській області є найвищим показник явки людей на вибори. І це є свідченням того, що Тернопільщина мобілізувалася. Порушення, які стосувалися, наприклад, про штампування або про печатання початкою вибув навпроти Свободи, або не про печатування початкою вибув навпроти Собору. Ці факти і були і в нас на Тернопільщині, так, по-моєму, Теребовлянський, так, район. По-моєму, в Теребовлянському районі не були проштамповані початкою вибув навпроти Собору. Були моменти, коли отримували бюлетені не за паспортом, а за іншими документами. Десь були пару спроб винесення бюлетенів за межі виборчих дільниць, але, напевно, таких аж масових не було, не відбувалося порушень. То в цілому, то, що нам і прогнозували в межах України, цей результат, він і по попередніх екзитполах, і попередніх підрахунках голосів підтверджується. Правда, зовсім змінилася динаміка. Якщо Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська завжди була лідером по всіх опитуваннях, і найбільший рейтинг був на Західній Україні, вже під час волевиявлення акцент змістився повністю на Центральну Україну, і практично ці наші три області знаходяться в пределах по результатах 15-го, 16-го, 14-го місця. У суботу у Тернополі відбувся черговий ярмарок сільськогосподарської продукції. Вже другий рік поспіль область збирає рекордний врожай зерна – більше 2 мільйонів тонн. Урожайною була осінь і на інші культури. Овочі, олії і борошно, а також м'ясні продукти розкуповували в першу чергу. Незважаючи на холодну і вітряну погоду, покупців було багато. Сільгоспвиробники зі всіх районів області привезли на ярмарок свою продукцію. Є все для того, щоб зробити для людей свято. І я скажу, це 11-та ярмарка, яку ми вже проводимо. І постійно сільгоспвиробники, переробники стараються, щоб асортимент продукції був різноманітний, достатній. І на сьогоднішній ярмарку більше 50 видів продукції зараз ми представили. Ціни нижчі на 15, на 20%, але все одно люди хочуть, щоб їм це все вже, ну, чуть не задурно. Але праця сільського виробника так само важка і треба її цінити. Капуста від 1.50 гривні за кілограм, борошно від 3 гривень і м'ясо від 35. Такими були найнижчі ціни на продукти, які розбирали в першу чергу. Тут мішок 25 кілограм, а на базарі вже буде 100 гривень. Мішок 75. 70. 70. Що ще збираєтеся купляти? Ну, я знаю, що ще, що попаде, капуста, все, що потрібно для господарства. Загалом ціни нижчі? Нижчі. Потрібні такі ярмарки? Ви завжди приходите? Звісно, що потрібні, щоб побільше було, хоча раз на місяць. Ще йок взяла і ще якісь такі ці набори на бульйон. І дешевші? Багато ті, а ще які, наш дядю вже любить їх.
потрібні такі ярмарки? Ну, навіть дуже потрібні, щоб щонеділі робили, щосуботі собі. З нагоди 68-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників ветеранам війни та праці вручили продуктові набори від голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна у рамках програми «Будуємо нову Тернопільщину». Зараз ми говоримо за сільськогосподарське виробництво. Стоїть завдання створення нових робочих місць, тому що якщо будуть робочі місця, буде наповнення бюджету і, зрозуміло, буде кращий розвиток соціальної сфери. Я вітаю вас на цьому ярмарку. Зичу вам в першу чергу здоров'я, тому що воно вам, ветеранам, надзвичайно потрібне. Зичу, щоб в ваших домівках завжди було тепло, затишно, щоб вас завжди були усміхнені обличчя і лунала у ваших домівках пісня. Святом вас! Під веселу українську музику і ярмаркується веселіше. Зігрітися і підкріпитися можна було гарячим м'ясним бульйоном, який пропонували безкоштовно. Містечко Вишнівець Баразького району славиться не лише давньою історією. Відомо воно і завдяки виробництву цегли, про високу якість якої говорять і за межами Тернопільщини. Цими вихідними у Вишнівці відновив роботу цегельний завод, який простоював близько року. Детальніше у наступному сюжеті. Завод із виробництва цегли у Вишнівці відкрили у 2006-му. Однак через 5 років, коли відбулося значне здорожчання газу, підприємство припинило роботу. Завод мав заборгованість із оплати енергоносіїв та заробітної плати, внаслідок чого припинив виробництво на рік. Частково погасити борги і знову відновити роботу вдалося лише зараз. Завдяки сьогодні, скажімо, такої співпраці і допомоги голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна в рамках програми «Будуємо нову Тернопільщину» ми вирішили цей завод запустити. Значить, на це ми потратили біля 3 тижнів, підготовили документацію, відповідно склали відповідні договори з газом, енергоносіями. І на сьогодні, значить, ми готові завод запустити. Це додатково біля 60 робочих місць. Проведено реконструкцію газової установки, і відтепер вона працює переважно на вугіллі. Основний для виробництва цегли матеріал – глину – отримують просто із родовища, яке поряд. Тут виготовлятимуть цеглу 75-ї марки, а також 100-ї і 125-ї. У майбутньому обсяги виробництва планують збільшувати. Дякуючи Господу Богу, дякуючи представникам влади, що допомогли запустити в даний час дане підприємство. В даний час пускаємо тільки першу чергу заводу. Це малу кільцеву піч, яка буде складати від 12-13 тисяч цеглин за добу. Сподіваються, що продукція матиме збут. Сьогодні ми маємо другий рік підряд зростання економічних показників. І на сьогодні я можу запевнити і Сергія Сергійовича, що збут на продукцію безперечно буде. Лише цього року у житлове будівництво в Тернопільській області вкладено 434 мільйони гривень. Це на 44% більше, ніж минулого року. Задоволені і робітники, адже тепер вони знову при роботі. Добре, що завод відкриває, був більше місць робочих. От стояв завод, нам було дуже зле. Діти, жінки хочуть же того, щоб чоловіки заробляли там. Я кажу, що все прекрасно, що завод запущений. Як годиться, роботу на заводі розпочали із молитви і окроплення святою водою. Перший сніг – перший сигнал для водіїв. Підготувати авто до зими сьогодні – задоволення не з дешевих. Але зимові шини – це гарантія вашої безпеки на дорозі, запевняють працівники ДАІ. Отож, скільки коштує зимове взуття для чотириколісного друга, дізнавалася Олена Герасименко. Витягаємо з гаманця майже 2000 гривень, і у вашого авто не шикарні, але надійні зимові колеса. Додайте до цієї суми ще кілька сотень і отримаєте шини імпортного виробника. Ще гривень так 200, і ваші колеса уже збалансовані на авто. Усе залежить від марки автомобіля, який ви обрали. Чим дорожче авто, тим дорожче колеса. Хоча більшість водіїв сьогодні надають перевагу невітчизняним виробникам. Кажуть, ресурс у таких шин довший. З першим снігом кількість охочих придбати зимове взуття для чотириколісного друга одразу зросла. Це ми помітили у чергах біля станції шиномонтажу та у сервісних точках продажу. Сьогодні випав в Тернополі сніг, і, звичайно, ажіотаж
піднявся, скажімо, збільшився на покупців саме автошини. Тобто люди є, цікавляться і цінами, і наявністю шини, і послугами, звичайно. У зв'язку з погодними умовами вони збільшились, і то інтенсивно зараз перевзуваються. Час перевзування на нашому сервісі приблизно машини легкової становить 30 хвилин, 30-40 хвилин. Це з балансуванням, зі всім. Чи є черги зараз? Є черги, зараз інтенсивно перевзуваються. От зараз у нас стоїть 3 машини, перевзуваємо. Ну і думаємо, що всі приїдуть до нас перевзуватися, ми їх всіх чекаємо. Скажіть, в який термін або в який час ви рекомендуєте міняти шини на зимові? Чи вже з випаданням першого снігу, чи пізніше? Рекомендовано перевзувати їх, коли температура становить в середньому 5-7 градусів тепла. Це вже можна перевзуватися на зимову резину, її нічого не шкодить. І це бажано їх перевзувати в цей час, щоб потім не було ніякого ажіотажу і довго не чекали люди в черзі. Отож, колеса придбані, і ви вже впевнений водій на дорозі. Окрім цього, перевірити технічний стан вашого транспортного засобу, склоочисники, гальмівну систему, прилади освітлення і можете бути активним учасником дорожнього руху взимку. Це те, що залежить від водія. Стан доріг, їх забезпечення спецматеріалами під час ожеледиці та у негоду і багато інших факторів, які теж впливають на безпеку на дорозі. Сьогодні зранку в Монастирському районі було до 10 сантиметрів снігу. Відповідно, дорожнім комунальним організаціям саме Монастирського району довелося підсипати, вже проводити підсипку підйомів, спусків для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху. На наступні декілька днів знову ж погодні умови обіцяють ускладнитися, а саме зниження температури, випадання мокрого снігу. Тож водіям необхідно відмовитись від далеких поїздок, а якщо це необхідно, то необхідно дотримуватись певних вимог правил дорожнього руху. А саме, в першу чергу, подбати про справність транспортного засобу, іншими словами, забезпечити надійну резину зимову на транспортний засіб, обов'язково вмикати ближнє світло фар, тому що в умовах туману, в умовах снігопаду необхідно, щоб транспортний засіб був добре позначений на проїзній частині. Я відчуваю дійсно, коли їду на зимових шинах в холодну пору року, на слизькій дорозі чи по снігу, дійсно є різниця між літніми шинами і зимовими. Взагалі-то є два підходи до якби зміни шин. Одні рекомендують міняти на зимові 15 жовтня і до 15 березня на зимових їздити. А інші користуються якби шкалою градусів. Тобто, якщо температура опускається до плюс 5 градусів і нижче, тоді вже рекомендується міняти шини. Ну, вчора так, в принципі, і раптово, але і якоюсь мірою передбачено, в принципі, випав сніг, і водії, напевно, вже зразу кинулись міняти шини, і я в тому числі. Як показує досвід, звичайно, що зимові шини, вони більш надійні, вони дають змогу вчасно зупинитись, вчасно рушити, якщо є сніговий замет, вони, значить, зрізаються і, відповідно, є нормальне сцеплення шин. Ну, а порадують для водіїв-початківців, це буде таке, щоб ні в якому разі не ставили, тому що є гіркий досвід, було ряд дорожньо-транспортних пригод через те, що на одній осі були гарні зимові шини, а на другій – звичайні літні. Тобто різне щеплення шин, воно призводить до заносу автомобіля. Щоб не стати заручниками негоди та не опинитися в потрібний час без авто, кажуть, готуй сани влітку. 27 жовтня в Академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка відкрився театральний сезон. Справжнім святом для глядацької публіки, спраглої за майстерною акторською грою, стала прем'єра нової вистави комічної опери Семена Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Вже за півгодини до початку прем'єри фоє театру переповнене. Серед присутніх можна помітити чимало відомих людей. Поет Олег Герман каже, очікує несподіванки. Знаєте, скільки я зустрічаюся з Одаркою Карасем, стільки раз воскресаю наново. Ця опера – це взагалі перлинка українського мистецтва, а різне виконання різними акторами – це откровення і щось неповторне. Серед публіки – глядачі різного віку, багато й молоді. Твору Гулака Артемовського не читала ще, хочу побачити. Чекаю якогось хвилюючих вражень, кажуть, що буде брати участь весь акторський склад у виставі. Хочу подивитися. На вистави ходжу частіше, як на кіно, тому що це жива гра, це цікавіше подивитися на людей в дії.
Попри те, що запорожець за Дунаєм – класика українського театру, вистава щоразу постає у новому виконанні. Вона несе гумор, розповіді про славне минуле наших пращурів, народну творчість. Тому не випадково, що саме вона відкриває театральний сезон. Співучий і професійний акторський склад дозволяє поставити опору такого рівня. Відкриття сезону – це для нас просто свято велике. Я гадаю, що нинішня робота шевченківців потішить усіх, хто буде приходити протягом нинішнього дня, завтрашнього, в середу і так далі, і так далі, і так далі. Чому? Тому що, скажімо, кілька років йшли перемовини з Федором Миколаївичем Стригуном. Ми усвідомлюємо, на якій землі ми трудимось, працюємо, і ми усвідомлюємо розуміння якраз українського театру цим великим майстром. Гарний колектив, для них це не чуже, їм це близько. А для мене це велике свято, бо свого земляка, гулака Артемовського, я люблю з дитинства. А потім, зараз мало ми звертаємось, ми по золоту ходимо. Інші народи дуже цінять свої класичні твори. А ми якось так до цього несерйозно другий раз відносимось, а не знаємо, що це. Такі вистави, як Наталка Полтавка, як Сватані на Гончарівці, як Запорожець за Дунаєм. Це наша колиска. Перед прем'єрою нам пощастило потрапити за куліси і поспілкуватися із народним артистом України, виконавцем ролі турецького вельможі Селіх Еге Володимиром Ячмінським. Роль мені дісталася турка, але це такий добрий чоловік, такий духовний турок, ходить щотками, він молиться. І у виставі він несе добро. І мені дуже цікаво виконувати цю роль. Театр має приносити насолоду, це в першу чергу. Так, безперечно. Казав колись Станіславський, що театр – це не відображаюче дзеркало, а збільшуюче скло. І, скажімо, звичайно, ті проблеми, які притаманні суспільству на тому чи іншому етапі, вони, звичайно, є важливими. Але сьогодні це є класика українська. Кожен театр, вважаю, мав би мати в репертуарі цю річ. У недалекому майбутньому публіку чекає ще одна мистецька подія – тернопільські театральні вечори. 30 вересня по вулиці Тарнавського у Тернополі сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Mercedes-Benz 200 скоїв наїзд на пішохода. Від отриманих внаслідок ДТП тілесних ушкоджень потерпілий помер. Якщо ви були очевидцем дорожньо-транспортної пригоди або вам відомі обставини, за яких сталася аварія, телефонуйте за номером у Тернополі 0352 23 56 30, повідомляє управління МВС в області. На сьогодні це всі новини. Я бажаю вам хорошого вечора і залишайтеся разом з каналом ТТБ.